Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми поговоримо про довгий шлях виборчої реформи, реформи виборчого законодавства, прийняття виборчого кодексу в свій час, з чого все починалось і куди воно рухається станом на сьогодні, з нашим колегою колишнім з третього сектору Олександром Черненком, який очолював комітет виборців України, потім став народним депутатом парламенту восьмого скликання від фракції і працював у фракції «Блок Петра Порошенка» і очолював безпосередньо робочу групу, яка займалась доопрацюванням виборчого кодексу, що був прийнятий наприкінці каденції в 2019 році. Тобто Олександр є свідком всіх подій, і я дуже сподіваюся, що сьогодні, як людина політично незаангажована і вільна, яка пройшла весь цей шлях, буде з нами відвертою щодо цього довгограючого проєкту, який до сих пір потребує удосконалення. Доброго дня, Олександр. Вітаю. Перше питання. Коли ти йшов до парламенту, як зараз пам'ятаю в Фейсбуці, колишні представники третього сектору давали певні публічні обіцянки. Для чого вони туди йдуть? Які в них плани творчі? І ми можемо говорити як про твої обіцянки, так і те, як вона була виконана. Безпосередньо мова йшла саме про прийняття виборчого кодексу і виборчу реформу. Як ти оцінюєш результат своєї роботи в парламенті восьмого скликання в цьому контексті? Ну, я пам'ятаю, не йшлось, може, чітко про виборчий кодекс, але чітко йшлось про виборчу реформу і перехід до виборчої системи в відкритих списках. Кодекс це вже тоді було, бо ще до того, як був зареєстрований проєкт виборчого кодексу у парламенті, ми ж разом тоді працювали і над законом про місцеві вибори, де так само передбачали систему відкритих списків. Тобто, чи вдалося, чи ні, ну, якось сказати, зробили набагато... Скажімо так, зробили набагато менше, ніж потрібно, але десь зробили навіть більше, ніж могли в тих політичних обставинах, в яких доводилось працювати, хоча, пам'ятаєте, тоді система відкритих списків була передбачена коаліційною угодою, а нагадаю, на початку в коаліцію входило там 5 фракцій, і, тобто всі це обіцяли. І як політичні сили, як конкретні депутати. Але, безперечно, коли ми вже прийшли в парламент, ми стикнулися, що з тим не все так гладко. Особливо доволі сильне було в тому парламенті лобі мажоритарників, які виступали проти будь-якої пропорційної виборчої системи, незалежно від того, це відкриті, закриті списки, плюс списочники, які ну, теж не до кінця розуміли, да? Що десь система, довкола цієї системи було дуже багато міфів, дуже багато спрощень. Відповідно, ну, скажімо так, була в парламенті купка ентузіастів, але було, які були активні, які ходили на ефіри, які пропагували, в принципі, офіційно партійні спікери ніколи. Я не кажу там про партію, в якій я був, і там інших політичних сил офіційно говорили так, вони за відкриті списки, але був такий тихий, не те, щоб спротив, не те, щоб саботаж, ну, але якби не на часі, як у нас там дуже часто в Україні, бо там відсутність політичної волі. Тому доводилось так, от ви щось там займаєтесь, пишіть. От спершу ж була дійсно група створена, яка працювала над законом про місцеві вибори. Тоді була створена за розпорядженням колишнього спікера Володимира Гройсмана, який і ми тоді працювали, ви це прекрасно пам'ятаєте, був підготовлений проєкт закону про місцеві вибори. І в самі останні там моменти перед виборами місцевими, тоді ситуація перегралась, був прийнятий закон, який назвали законом про відкриті списки, яким таким не був. Тобто, і десь подібна була історія з кодексом. Тобто, коли був зареєстрований проєкт виборчого кодексу, зареєстрували Андрій Парубій, Леонід Ємець і я. Хоча всі ж прекрасно знають, що реальними авторами, да, які працювали над цим кодексом багато років перед тим, це робоча група під керівництвом Юрія Богдановича Ключковського, і вони цей кодекс реєстрували, здається, перший раз в шостому скликанні, потім в сьомому, ні, в сьомому, і в восьмому, так він перетікав, його зареєстрували, і ніхто не думав, що це серйозно. Да? Тобто, ну, от ви собі там зареєстрували, ви там з ним граєтесь, буде ближче до виборів, будуть там приймати фракції політичне рішення, якою ж буде система. От. Звичайно, тоді серйозно пішла публічна кампанія громадськості, опозиційних політичних сил, які
якби пішли в іншу крайність, винесли питання відкритих списків на свій прапор боротьби. І опозиція, громадські організації постійно створювали інформаційні приводи, що давайте відкриті списки, давайте виборчу реформу, бо це все змінить на краще. У нас наступний парламент буде молодий, новий, професійний і так далі. І от, а що ви свого боку викликало опір влади? Чим більше тиснуть, тим більше йде несприйняття. Тому от між цих двох крайностей, що там відкриті списки за будь-яку ціну, не вдумуючись в саму суть. З іншого боку, не треба нам відкритих списків. От доводилось отак якось працювати і балансувати. Хочу нагадати, що народний депутат Писаренко вніс проєкт виборчого кодексу, власну редакцію, самостійно, без групи інших народних депутатів. Потім було, як альтернативний, протягом 14 днів напрацьовано іншу редакцію, доопрацьовано, про яку говорить Олександр. І в основних авторах якої колись був Юрій Богданович Ключковський. Ми розуміємо, що 2 тижні на доопрацювання проєкту – це дуже мало. Тим не менше, ці 3 народних депутати, знову ж таки, Андрій Парубій, пан Ємець, Леонід Ємець і Олександр Черненко, вони взяли на себе функцію авторів внесення тої редакції, яка стала альтернативною, з якою працювала робоча група. Якщо я не помиляюсь, це був 16-й рік. В 17-му році відбулося перше читання, коли народні депутати дуже випадково, всіх це здивувало, проголосували рівно 226 за. Я пам'ятаю, мені тоді писали смс, телефонували різні люди, які завжди цікавились цією темою, з тим, що відбулося, що сталося, чому 226 і шок був в пленарній залі серед народних депутатів. Можеш сказати, як то сталося, що все ж таки рівно 226 в першому читанні? Я дуже добре дійсно пам'ятаю, як це сталося, тому це продовження того, що я казав, що опозиція тоді ставила жорсткі ультиматуми, давайте, там було кілька вимог, в тому числі і голосування виборчого кодексу. І, в принципі, для того, щоб якось там розблокувати і роботу парламенту, і якимось чином заспокоїти опозицію, це питання винесли в порядок денний на голосування. Але у всіх, і в мене особисто було розуміння, що проголосовано не буде. Всі казали, ми там за, але було очевидно, що голосів немає. І коли, власне, поставили на голосування і висвітили ці 226 голосів, для всіх це було шоком, для мене в тому числі, я відверто скажу. Це якраз отак зійшлись зорі. Да? Всі, скажімо так, в фракціях, які виступали проти, не було жорсткого, знаєте, як в фракціях буває, там жорсткої вказівки не голосувати. Тобто вільне голосування, хто за списочники голосують, а мажоритарники, вони і так проти. І мажоритарники зможуть це пояснити своїм виборцям, чому вони були проти. Тому ніби так було відпущено на самотьок. І багато хто думав, все одно голосів нема, а я проголосую за. І скажу, бачите, я ж виконую свої обіцянки, а політичної волі нема. І багато хто так думав. І от тоді ця магічна цифра 226 голосів з'явилася на табло, і всі були в шоці. Тому що, як буває в парламенті, да, всі думали, що якраз голосів не вистачить. І отак, і десь на отакому, на грані фола, це було проголосовано. Для всіх це був шок, для мене найбільше, бо я вже передумав, що так, сторінка перегорнута, треба думати, що як іти далі, що робити далі. І тут перше читання. І якби ця ідея, вона знову отримала нове дихання, але я розумів, що документ сирий, тому що дійсно його реєстрували як альтернативний дуже швидко, його там мінімально провели, актуалізували, тому що там і старости вже з'явилися, бо в першій редакції не було, але все одно документ був сирий. Відповідно, коли після голосування в першому читанні з'явилось 2 тижні на подання поправок,
Тоді це був рекорд, який побило тільки закон про ринок землі. Да? За всю історію українського парламенту тільки в ринку землі було більше поправок, ніж до виборчого кодексу. На той момент ми були рекордсмени, 4500 там чимось поправок подали в різні політичні сили. Багато хто казав, що це навмисно, там, щоб затягнути. Я точно кажу, це не навмисно, це просто... там жартарщики взагалі подали купу поправок, які просто вибивали все, що йде про постійні вибори з кодексу, без чого він просто не може бути. Були, тобто, поправки по суті, звичайно, і, власне, і ЦВК підготувало низку поправок особисто. Я їх подав, ті, які готувалися реєстром виборців. «Опора» з іншими громадськими організаціями подали свої поправки. Тобто, але з тих 4000, ну, може, там тисяча, з великою натяжкою, це дійсно були поправки, які там якось досконалюють, або ну, по суті, да, які по ділу. Багато це дійсно був той поправочний спам, але він не був з метою затягнути, а просто ну, кожен там виходив з своїх політичних інтересів, з політичного бачення і хотіли цей кодекс перекраяти. Власне, була створена тоді робоча група, вже Парубієм, яка так десь майже рік ми тоді працювали над. Ми тут теж багато було звинувачень. Ви затягуєте, можна швидше. Ну, можна було швидше, всі це очевидно розуміють, але я розумів і всі розуміли, що таких фокусів на другому читанні вже не буде, як було на першому. Тому внести цей кодекс тоді в зал, там, хоч вимагали там «Самопоміч», громадська організація, давайте закінчуйте, давайте вносите. Вносити його тоді в зал, це було дійсно його поховати. Тому от воно було, як було. І повертаючись до цього випадкового голосування, народні депутати, я так розумію, продемократичні, молоді, тому що демократичний проєвропейський парламент, обраний на демократичних виборах в 2014 році, готували такі скорбні, трагічні обличчя, і тим не менше стався факт голосування, який призвів до того, до речі, що частина твоїх колег не публічно говорили, 226-й це був не я, чи це була не я. Тому ніхто не хотів нести політичну відповідальність, але ти розумів в той момент, яка ноша в майбутньому лягає на тебе, як на керівника робочої групи, тому що не просто звинувачення в твій бік чи в бік групи лунали, а по факту це є колосальна відповідальність. На неї потрібно було мати достатньо інтелектуальних, юридичних, інформаційних ресурсів, щоб супроводжувати цей процес. Хочу нагадати, що 43 засідання було проведено робочою групою до опрацювання поправок до другого читання. Чи відчував ти підтримку з боку продемократичних депутатів, інших груп, саме в інших фракціях і в твоїй безпосередньо? Тому що, ну знаєш, інколи це виглядала така сиротина, робота, коли два депутата, купа громадськості і все надо. Ну, підтримка в чому полягала. Давайте робіть, ми вас віримо, ми вас підтримуємо, давайте робіть, давайте швидше. А дійсно, ну, якщо ж згадати, як працювала ця робоча група, то там, дякуючи, да, там Руслан Сидорович, Олена Бойко, ну, там Юрій Левченко, це ті, там, які більш-менш ходили на цю групу, не завжди конструктиву вони приносили, але принаймні вони ходили. Ну і, власне, представники «Опори» та «Майфес», громадських організацій, вони регулярно. Це була така робота ентузіастів. Можливо, десь аматорська не в плані, що там були там, не професіонали, а були любителі. Дійсно, всі люди, які працювали в робочій групі, були фахівцями цього питання, але ну, вони в якомусь такому працювали в вакуумі. Да? Тобто ми напрацьовували певні речі, але не вистачало, знаєте, як я працював над іншими законопроектами в Верховній Раді, да, коли там дійсно треба було працювати, то підключались інформаційно аналітичні департаменти фракцій, підключалися секретаріати комітетів, тобто які там принаймні, ну, ми там політично приймали якісь рішення, а чисто юридично, чисто там нормотворчо, це все треба було там виписувати, і цього звичайно не вистачало. Тому ми працювали в такому ну, вакуумі всіх, ну працюйте, добре, працюйте. Тобто вже наближався кінець каденції, і там вже у повітрі запахли достроковими виборами, тобто і власне ми весною, десь 19-го року ми вже фіналізували більш-менш
всі ті правки, принаймні, ми по ним прослись, щось рахували, щось ні, але не вистачало дійсно привести ну, все в таку відповідність. Да? Бо якщо ми десь в одному місці змінювали, вона тягнула за собою зміни в іншому місці. І, скажімо, та наша робота, продукт вийшов не те, щоб поганий, да? Він вийшов трошки сирий. От нам не вистачало там дійсно, щоб всі на це підключились, щоб довести до логічного кінця, тому що теж ну, особливо віри ні в кого не було, да, що буде 226 голосів але, вже, власне, в цілому. Але президент Зеленський, вже новообраний, оголошує про розпуск Верховної Ради, своє рішення і позачергові парламентські вибори. Це рішення оскаржується в Конституційному суді, тим не менше процес іде. І це штовхає парламент восьмого скликання, ну так зовні сприймається, на розгляд у другому читанні, вже перед парламентськими виборами позачерговими. От як ти вважаєш, цей збіг обставин, перше голосування 226 випадкових, друге підштовхує Раду все ж таки повернутись до питання Виборчого кодексу, це сприяло виборчій реформі на тому етапі? Це сприяло. Ну, треба розуміти, що тоді досягли певного компромісу. Головний був компроміс, я думаю, він логічний був в тому, що ми приймаємо Виборчий кодекс, але вибори, які будуть вже відбуватися ось 2019 року, будуть там за старою виборчою системою. І, власне, ми ніби виконали свою обіцянку, кодекс прийнятий. Я вважаю, ну, в цьому був плюс, тому що ну, той документ, який ми дуже швидко так прийняли, і проводити, вже починати через буквально кілька тижнів по цьому кодексу організовувати виборчий процес, ну, це було б неможливо. Тобто це можливо, але цього нічого доброго не було. Власне, той компроміс, що кодекс запрацює з наступного року, плюс інші там політичні сили, Батьківщина, Радикальна партія, в самий останній момент вони там не ходили ні на робочу групу, нікуди, але коли побачили, що голосування за кодекс реальне, вони сказали, ми проголосуємо, якщо буде те-те-те, там, зокрема, Батьківщина хотіла ці 9 захищених мандатів, які 10 захищених мандатів, які абсолютно не лягали в логіку Виборчого кодексу. І вони в останній буквально вечір ця правка була внесена, вона хоч ламала структуру документу, але для того, щоб, наприклад, були голоса Батьківщини, це погодились. Тому я вже не був такий скептичний, я бачив, що голоси можуть бути, тому що всі так зрозуміли, ладно, ці вибори по-старому, а там буде видно, там ми побачимо. Тому ці голоси знайшлися, але теж тоді дуже драматично вони знаходились, там не пам'ятаю, скільки було голосувань. Тут, звичайно, виключно заслуга Андрія Парубія, який для цього це ж теж була справа там честі, справа там політичної репутації, і він просто з такою наполегливістю постійно ставив на це на голосування, поки власне, потрібна цифра не висвітилась на табло. От. Добре, не всі наші глядачі, ймовірно, є такими експертами в цьому процесі і в результатах його. Тому як би ти міг охарактеризувати змістовну частину? Тобто три прориви за рахунок прийняття кодексу ще в восьмому скликанні Верховної Ради України і три от теми, блоки, процедури, які не встигли допрацювати в силу там, політичних обставин і відсутності політичної волі у фракціях, повноцінно працювати над документом, коли було 2 роки на це все після першого читання? Ну, три прориви – це все-таки, я вважаю, головний прорив, що все-таки змінилось. Да? Тобто, скажімо, і в політичному класі, і в суспільстві ставлення до відкритих списків. Якщо ми згадаємо соціологію там, 10-річної давності, може, там, навіть 7-річної давності, то 40%, якщо не помиляюсь, були за мажоритарну виборчу систему, і лише там невелика кількість була за відкриті списки. Просто, власне, за ці 5 років минулого скликання, коли ця тема постійно була в інформаційному полі, змінився певне суспільні свідомості. Суспільство не зовсім розуміло, що таке відкриті списки, але воно розуміло, що це добре. І, відповідно, був певний суспільний тиск і на політиків. Тобто політики нікуди не ділися, і вони, власне, те, що відкриті списки стали певним таким, можливо, і
фетишем, це все-таки, я вважаю, велика наша заслуга, що, власне, це стало сприйматися як норма. Плюси, дійсно, ті, які ми ще були і в законі про місцеві вибори, навіть в тому недосконалому виборчому кодексі, це дійсно, що ніхто вже там не вів особливої дискусії щодо гендерних квот, тобто це вже всіма сприймалось нормально, хтось, ну, принаймні, не викликало такого несприйняття, як це було ще раніше. Ще до таких проривних речей, про які можна говорити. Ну, все-таки, я думаю, незважаючи, що не до кінця це було досконало зроблено, але все одно більш уваги було приділено питанню політичної агітації, політичного фінансування, те, на що раніше не звертали уваги. Те, що не вдалося, ну, перше, дійсно, що я вважаю, основна проблема виборчого кодексу, який був проголосований ще 8-м скликанням, це от його, скажімо так, юридична, технічна недосконалість. Тому там дуже багато от таких технічних мух потрібно було виловлювати. Питання дискусійне, це яке ми дискутували, це можливість голосування для переселенців і інших мобільних груп, яке в тому кодексі, який ми приймали, все-таки не було розглянуте. Ну, але воно дійсно, ніхто там не ставив під сумнів необхідність голосування цих категорій виборців і можливості надати їм право голосу, але всі розуміли ті ризики, які вони можуть викликати зовсім з іншого боку. Але ну, в результаті ми тоді за це так не проголосували, і це, можна сказати, певний мінус, хоч я особисто виступав за, але розумів всі ризики, які вона несе. Ну і що ще з такого? Зараз так сходу і не згадаєш, але ну, дійсно, і те, що ці захищені мандати, які з'явилися вже, так звана ця десятка, яка з'явилася в кінці перед голосуванням, яка ну, ніби нівелювала саму ідею відкритих списків, коли партія гарантовано мала 10 місць, незалежно від того, підтримують виборці цих кандидатів від партії чи ні. Ну, це, очевидно, найбільші мінуси з того, що за що ми проголосували. Ми не можемо оцінювати, як би цей кодекс спрацював на парламентських виборах. Вони будуть аж в 23-му році, якщо не буде глобальних змін. Тим не менше, якщо говорити про виборчу систему, саме цю конфігурацію, яка була застосована на місцевих, не говоримо про рівень громад, але сама система. Як ти вважаєш, хто від неї більше виграв, хто програв? Ну, дивіться, знову ж таки, на місцевих виборах ми побачили застосування цієї системи. Ну, найбільш апокаліптичні сценарії не справились, що всі розберуться, вибори завалять. Багато хто з противників цієї системи говорив. Вибори відбулись, не без шероховатостей, не ідеально, але в цілому нормально. Тому система працює. Чи дала вона той ефект, який від неї очікували, що от дійсно виборці самі будуть там формувати ці списки, теж і так, і ні. Тому ну, на 40% все ж таки виборці. Оновилися, але на 40% преференції дійсно спрацювали. І це можна сказати, успіх, але це не означає, ну, тобто, знаєте, не мета ж там, щоб ви кандидат з п'ятого місця прийшов на перше. Щоб це дійсно кандидат, ну, був якісний, щоб зробив це без підкупу, без якихось там маніпуляцій і так далі. А такі моменти теж були, це відверто. Хоча були дійсно моменти, коли кандидат без будь-якого ресурсу, тільки на власній популярності, на власній якійсь цій, з 100% непрохідного місця потрапляв в місцеву раду. Тому, оскільки були завищені очікування, да, то, можливо, для когось вони не виправдались. В цілому, як будь-яка виборча система, вона має свої переваги, має свої недоліки, і ми побачили це в її застосуванні на місцевих виборах. Але, ну, я ж кажу, колапсу не відбулося. Тобто, сказати, що від цієї виборчої системи питомо змінилася якість місцевих рад, ну, теж говорити не доводиться. Да? Тобто, як будь-яка система, вона дає можливості, дає шанси.
Ну, вони, принаймні, оновились на понад 70 років. Оновились, знову ж. Ну, нам же ж не потрібно оновлення заради оновлення. Нам потрібно оновлення заради кращої якості. Десь дійсно так це і було. Тому потрібно зараз з цього брати висновки. Але, ну, повертаючись до того, що ми проголосували свій час, і все-таки вже наступне скликання дуже... теж довго і дуже ґрунтовно, я б сказав, працювали цим кодексом, то, ну, поправивши дійсно і вдосконаливши в певних частинах, все-таки я вважаю, в багатьох моментах був відкат. Тобто я, можливо, десь мені там говорять там ревність, не ревність, або скажімо, хотіла... політичне опанування, але... А я хотіла тебе похвалити за джентльменську дипломатію. Тобто, бо ти так почав свою думку з того, що автор чи співавтор і голова робочої групи не кидає каміння в інший город. Я не кидаю, тобто я без персоналі. Тобто, все-таки, ти бачиш, що група, яка була вже в 9-му скликанні, вона процедурні частини покращила. Вона покращила, і тут я знімаю капелюха, дійсно питань немає і по бюлетеню, і по всьому іншому. Але я, ну, наприклад, я не вважаю, що було вірним забрати з виборчого кодексу розділ про центральну виборчу комісію. Я не вважаю, що все-таки та система преференцій, яка в результаті є для того, щоб кандидат посунувся по списку, ну, я вважаю, вона доволі, скажімо так, складна. На місцевих виборах, де невелика кількість виборців в округах, воно ще більш-менш працює. Якщо ми будемо говорити про парламентські вибори, то ця 25% виборчої квоти – це доволі серйозна цифра. Буде в межах великих округів, які будуть на парламентські. І я думаю, ми не побачимо там такого. Знову ж, це лише гіпотеза, але мені здається, що тут треба вдосконалювати цей момент. І, тобто, ще кілька таких, ну, і те, що там опустили пропорційну систему до малих громад. Тобто, ну, я про це багато говорив, коментував. Тому, скажімо так, можливо, що мені в процесі вже роботи над кодексом не подобалось в 9-му скликанні, це просто було відкинуто все і хороше, і погане, що робили ми. Фактично, документ писався з чистого аркушу, хоча наскільки це можна його взагалі писати з чистого. Тобто, і от в цьому плані я вважаю, що є куди прагнути, є куди вдосконалювати. А скажи, будь ласка, коли все ж таки голосування в другому читанні ще в 8-му скликанні відбулося, тобі хтось подякував за результат виборчої реформи або по-дружньому поспівчував? Власне, тоді, ну, різні були емоції, різні були у всіх емоції. Ну, безперечно, дякували, і багато хто тут теж там казали, молодець, типу, це от твої дітище було реалізоване, але я розумів, що над цим дітищем потрібно ще працювати. Тому в мене були змішані почуття, тобто, да, з одного боку, все, до чого прагнули, відбулося, але, ну, хотіли, щоб воно було трошки інших умовах, да, в якихось такому. Я розумів всі ризики, які теж можуть нести той документ, якщо він там тут же буде застосований. Ну і наостанок, які би ти побажав побажання, вибач за тавтологію, чи рекомендації дав новій робочій групі, вже третій, яка працює над цим кодексом, три повторних других читання, а зараз ще одна група, яка буде доопрацьовувати, зважаючи на помилки, виявлені на місцевих виборах. Що би ти їм рекомендував робити по-іншому, щоб, скажімо, не стати виключно мішенню для критики, при цьому вклавши тонну сил, емоцій, інтелекту в цей процес? Я би побажав, просто як проблема всіх наших робочих груп в чому була. Спершу ми доходили до якогось експертного консенсусу, робили якісь вдосконалення документу з точки зору там експертів, а потім за кодекс брались політики. Вже перед голосуванням, буквально в останні дні, казали, це нам підходить, це нам не підходить. І, очевидно, тут в цій групі треба спершу, можливо, погодити всі політичні питання. Тут трошки інша ситуація, все-таки є там монобільшість і так далі, хоча вона теж умовна. А потім, вже маючи певний політичний дороговказ, в ньому формувати, вдосконалювати технічно, процедурно цей документ. Тому я, ну,
можливо, там цей природний скептицизм. Я там всіляко вітаю роботу робочої групи. Там досконально документ. Там дійсно місцеві вибори показали багато нестиковок, які треба приймати. Але щоб ця робота потім, ну, знову в останні там дні перед голосуванням не була перекреслена. Як, зрештою, це було із вже з кодексом, над яким працювала робоча група в діючому парламенті. Теж вона нормально працювала, але рішення приймалися. Якраз найбільш такі політичні рішення, за які цей документ критикують, вони вже приймалися політиками, незважаючи на те, що було в цій робочій групі. Тому спершу погодити всі політичні питання і вже потім вдосконалювати цей документ. Тому що місцеві вибори місцеві, завжди депутати більш спокійно голосують за закон про місцеві вибори, хоч вони мають свої інтереси, але коли вже вони будуть голосувати за кодекс, розуміючи, що їм по цьому кодексу безпосередньо треба буде йти на вибори, тут вже включаться зовсім інші лобійські, інші механізми, і кожен буде намагатися туди записати персонально вигідне для себе або для своєї політичної сили. І я думаю, що тут якраз і почнеться серйозна така дискусія, або навіть не дискусія, а такі речі, як буде, от ви собою, робоча група, щось пишіть, досконалюйте, а потім ми напишемо те, що нам потрібно. Це не проблема цього скликання, це проблема і попереднього, і всіх, які були перед тим. Ми пам'ятаємо, що робочі групи починали працювати задовго до виборів, але кардинальні зміни вносилися в закон безпосередньо вже коли вибори були на горизонті. Тому, якщо цього разу буде інакше, ну, це буде добре. Ну, потрібно намагатися. Я зі свого боку, Олександре, хочу тобі подякувати, якщо тобі інші не дякували. Тому що без роботи твоєї безпосередньої тієї групи і тих обставин, які склалися десь неочікувано, кодексу виборчого в Україні б не було. А це вже великий прорив сам по собі. Очевидно, не відмовились від мажоритарки, яка змінює політичний ландшафт, створює нові виклики, тому що треба будувати справжні політичні партії. Але ландшафт політичний змінюється, і за те, що ти зробив більше, ніж ти міг. Ти про це сказав на самому початку, і це, очевидно, велике. Але менше, ніж хотілося. Ну, звичайно, тому що ще є час, і я дуже сподіваюся, що можливість далі удосконалювати і процес, і безпосередньо політичну культуру. І не забувати те, що було в попередні роки, тому що сил було вкладено дуже багато, навіть недосконалий документ, але який створив нові умови в українському політичному і виборчому житті в цілому. Дякую, наша аудиторія, що ви далі уважно стежите за цією безкінечною подекуди історією удосконалення законодавства про вибори, але вона важлива для України і суспільства в цілому.